От напишіть, будь ласка, в коментарях ваші припущення, чого ми могли зібратися. Поставте зараз на паузу, напишіть. А тепер я кажу, чого? Того, що я подзвонила Юлі, кажу, Юля, можеш мене підстригти? Ну, щикнути просто. Каже, просто по прямій. Я кажу, да, по прямій. На добре, кладе трубку, проходить пару хвилин, надзвонить, каже, Юля, а ти мене можеш щикнути? Я кажу, ну, а що, давай. Домовились. І ми домовилися. Оце ми посиділи, поїли, знаєте, вже погутарили. Годинки-дві так сидимо, да. Подстригаємося. Вже її ще чоловік дзвонить, каже, ви вже постриглися. Вона каже, ні, ще. Нормально собі, нормально собі перукарський салон, ви знаєте, дівчата. Дві години стригтися, це що там, по одній цій, по волосинці стрижити чи що? Дай Бог, щоб нічого зайво не відрізати. Так, пиляй, успокой. Главное, щоб рівно, дивися, отута. Отута. А де в тебе тута? Отута. Це коротко. Давай коротко. Да, давай. Я на камеру кажу, що коротко, я не проти. Що потім ти по міліметру мені потім не відрізати. Нормально, отак. Так, а як нам дорівняти ще? Це ж дорівняємося, що взагалі під горшок. Буду під хлопчика, нічого страшного. Давай. Давай почнемо. Потихенечко, да? О, давай не потихенечко, пиляй, Юля, пиляй давай на це. З Богом. Скажи, будь ласка, Димірчик з самого дитинства якою мовою розмовляв? На якій мові? Більше російською, але коли він пішов у садочок, додалась ще більше, вона була турецька, але десь там була, десь ще недобре була. А тато? Тато турецькою розмовляє, але на першому плані в нього була російська. Тому що більше часу він проводив зі мною, більше спілкувався зі мною. В які моменти з російської переключилась на українську? Він ходив якийсь час до української школи. Де в яку саму українську школу? Родину. Початкова школа була, і я вже не пам'ятаю, і читання, і письмо, і щось там вони там ще вчили, я не пам'ятаю. Скільки разів історію. На тиждень було навчання? Тільки по суботах було навчання. Як суботня школа? Угу, суботня школа. І якийсь диплом видається, чи це просто ну, так, для себе? Ні, для себе. Для себе. Для себе. Здається, у Наталі Караджі, здається, там є в Середземноморському об'єднанні. Там на базі МУШ проводиться навчання, і вже там вони отримують якісь там свідоцтва, я не знаю. Що вони в українській школі? Вони навіть в будні дні навчаються. Тому що ми в будні дні ходили, коли почалась війна, там в Середземноморському. Можливо, для тих діток, що приїхали з України, можливо, це було? Ні, я маю на увазі, що ми кожен день приходили, туди приносили речі, допомогу для солдат, їжу. І ми все складали, ми там цілий день були, і уроки були практично кожен день. А зараз куди Димірчик ходить? На які гуртки? Зараз продовжуємо плавання, вже 2 роки він ходить на плавання. Куди? До клубу «Анталія Спор». Це там, де великий стадіон? Так, зараз туди. Ага. Вирішить плюс. Боже, там нема що дивитися. Тут щось виліз. До першого розміру не дотягую. Просто я забула, що такий розріз. Ну так, треба помити голову, тоді буде ясно. Перейшли в інший басейн, Сулейман Ерол Хавзу. Сулейман Ерол, це біля Оздилека? Ні, це в стороні Лари. Там великий басейн. Це державний цей? На Португалії чи чиї? Так. Так, це олімпійський басейн, це хороший басейн. Там хороший басейн, там був. Гарні умови там були. Саме хороший басейн. І там, я знаю, курси для діток роблять, для пенсіонерів, там, мені здається, навіть безкоштовні є. Там взагалі всі клуби, які є в Анталії, з плавання, звісно, вони всі там. Всі там домовляються в різні дні, я не знаю точно, і від адміністрації міської також є там курси якісь, здається, безкоштовні, так, я не знаю, і дорослі там є, і дітки, і приватні. Добре, але нас не видно. Видно саме головне, понімаєш? Дуже довго. Скільки ви платите зараз за басейн? Зараз 800 лір на місяць, 8 занять. Але зараз ми перейшли до іншого басейну, але ціна така сама всюди, нічого не змінилося. Там, де стадіон, Анталія Спор, там є їх клуб, як його назвати, там у них всі заняття і футбол, і щось інше там.
всі стосовно. А я знаю, що в цьому великому стадіоні, да, там, де проводились, колись проводились безкоштовні заняття. Якісь. Певні, не знаєш? Не знаю, ні. Здається, там фехтування було. Ага, це онлайн кишелік спорт салону. Який не ближче до лікарні державної. Там є спортивний салон великий. Там так, є безкоштовні заняття для діток і для дорослих є. Це треба записуватись так само, як в АСМЕК, так? Чи як? Ні, там приходиш, одразу заповнюєш якусь форму, і вони кажуть, по яких днях будуть заняття, і все, і приходиш, якщо хочеш. Зрозуміло, там ВНЖ має бути або громадянство. Так, звісно. Юля, вибачте, це так пішло. Юля пише до мене, каже, учитель каже, я тебе не забираю сьогодні, залишайся в неї там. Ну тут не рівно, розумієш, Юля пішла. А чому? Це потім, що там... Що так сантиметрів 5? А як це так рівняла? Я не можу поняти. Тут все нормально було. Ну, от, а ти каже, ровненько підстріч. Що там стріч, господи? Да, не дарма перукарі говорять 200 гривень, розумієш? Тому що в них немає косоглазія. Звісно. У мене там син ходив на гімнастику. Я ж пам'ятаю, що на гімнастику ходив, так. Да. Один рік ходив, потім не захотів вже. А потім щось, значить, почався коронавірус, і почався, і все, і вони прикрили. Ну так, у нас же все закрито було, заборонено, в принципі, так, як і в інших країнах. Тому дитячі гуртки тим більше закрили. Так. Садочки ще, по-моєму, трішки працювали. Ні, садочки все, теж закрили. Все закрили. Було закрито. Саме тоді він почав розмовляти добре турецькою і закрили знов цей садочок. Скільки ми сиділи вдома? Півроку, мабуть, сиділи, чи скільки? Ну, щоб ви зрозуміли, я собі зробила запаси всіх продуктів. Думаю, я нікуди не буду виходити. Все, я посиділа 2 тижні вдома. Нам виписали довідку з церкви, що ті, що служать в церкві і допомагають, вони мають право виходити в певні години. І тому, чесно кажучи, для мене коронавірус пройшов дуже легко, тому що я виходила на вулицю. Так, я ходила по порожнім вулицям. Це просто було, чесно, ну, як будто якийсь фільм жахів, тому що ну, нікого нема. Бомжі і поліцейські. А дуже страшно, коли тільки бомжі, і вони до тебе йдуть, а поліцейських нема. І все, нікого немає. І коти тільки мявкають і ходять. Тому що вони голодні, люди не кормлять. Звичайно, їм навіть вийти на вулицю не можна, щоб покормити котів було. Так. А для дітей і 65+, здається, угу. Да? Взагалі-то не можна було виходити, якщо люди виходили там кудись там за хлібом, купували один хліб і гуляли з ним по вулицях. Типа вийшов за хлібом. Вийшов за хлібом і учутився за 3 кілометри від свого магазину. Але ж поліція перевіряла це. Вона ж, якщо ти зайшов кудись далеко, ну, тобто в тебе могли запитати, де ти живеш, перевірити по твоєму кимліку, де ти прописаний. І якщо це було далеко, дуже далеко, то тобі могли виписати запросто штраф. Штраф могли виписати. А людина така, ви знаєте, в мене склероз, я нічого не пам'ятаю. Вийшла, іду, і прямо. Не помітила, як дійшла. Навіть не зрозуміла, як 3 кілометри пройшла, вибачте, будь ласка. І вчитилася, а ви чого ви плавали? Ну того, що я думала, що там хліб теж продається десь. Але ж на море також було заборонено. Ну так, на море, я жартую, на море точно було заборонено, там поліцейські стояли так нормально собі. Тобто заборонено було конкретно. Хоча хтось сказав, ой, Юля ходить в пандемію, плаває. В церкву, повірте, ви по дорозі не зайдете на море, ніяк не прокатить. Поліцейський такий, а де у вас церква тут знаходиться? Де? В якому місті моря? Алло, де? На якому березі? Ні, це там дуже строго. І я знаю, що навіть дійшло до того, що люди, які мали візу на проживання, їх могли депортувати, якщо вони гуляли. Десь до якогось моменту вже аж прям... Там було на початку, що туристів начебто це не стосується. Не стосується, так. Але потім почали цим зловживати вже туристи. І також там були якісь заборони. Я не пам'ятаю. Таріжки вели, так. Тому що вони казали, ну ми ж не громадяни Туреччини, значить ми будемо ходити як туристи. І тому мали такі, знаєте, дуже жорстко зробити пару людей на просто з країни змушені були виїхати. А так туристам можна було. Туристи без проблем приїжджали, відпочивали в готелях, купалися, гуляли по місту,
ну, правда, все зачинено було. Вони нічого не могли купити собі, але гуляти могли. Тобто заборони не було для туристів. Ну, типа, що це ж, ну, захворіть і захворіть, там більше грошей буде, знаєте, а що там? Це своїх треба безкоштовно. А свої вдома сидять. Вдома сидять. Ми сьогодні були в консульстві. Батьки мої проходили підтвердити особисті, що вони знаходяться за кордоном, що вони живі, здорові. До кінця року треба підтвердити. Для це. Чого? Для цього, щоб вони і далі могли отримувати пенсію українську. Тобто до кінця року вони будуть отримувати? Ні, але якщо потім вони... також. До кінця року підтвердити треба, що живі, здорові. Де вони? І де, в якій країні вони знаходяться? Так, да, так. Да, а зараз вони як отримують? На карточку українську падає, вони тут забирають? Так, так. Користуються карткою або знімати можна з картки. І долари, і євро, і ліри, що хочеш. А через який банк? Знімаємо гроші, можна знімати з ПТТ, з Зіраатів, але там ліри є. Зіраатів? Так. Валюта найвигідніший, здається мені, курс у ТЕП. Банку. За те, що приходить? Ні, за те, що приходить, не знімають. За те, що ти, якщо ти захочеш зняти готівку так. зі своєї картки, то ти повинна сплатити комісію. Ну, тобто не повинна, а банк сам її знімає, коли ти знімаєш готівку з картки. Тому вигідніше розраховуватись карткою. Взагалі не знімаючи готівку, але так неможливо. На базар ти не підеш з карткою. Ну, розуміло, Юля не планувала так стригтися. Вона думала подовше. Ну, чесно, я не знаю, куди мене повело. Ну, я хотіла б гарно постригти. Це не те, що я вирішила. Скільки ми сантиметрів застигнемо? 10, 15, 20? Ти зараз говориш, я отак пострижу, знаєш, отак. І буде тоді нормально. Що там бритву чоловік забрав? Колишній, так жалко. Ти хотіла наголосу? Тоже що вже. Плюс-мінус. Дивіться, у мене вже висохло волосся. Але це звичайно, треба цілу голову мити і ну, шампунем все, і тоді. Ну, коротше, небесні ластівки. Напишіть, будь ласка, як вам наші зачіски. Ми ще, звичайно, помиємо голову, я думала, що буде краще. І взагалі, напишіть, хто вгадав, що ми будемо стригтися. А вдруг хтось вгадав, проявляєш? І що буде тоді? І тоді, я тоді поставлю багато-багато сердечок. І напишу, скажу в відео, хто здогадався. Всіх назву, але напишіть, до речі, внизу коментаря, як вас звати, за кого ви міста. Тому що, на жаль, зараз нова система, і коли я вам відповідаю, я, там просто букви, цифри, а не видно ім'я. Я вас цілую, Юля цілує теж, да? Так. Обіймаємо, любимо і... Звичайно, перемогу Україні, слава Україні, слава нашим героям і миру нам всім, і благодаті, і мудрості, і будьте з Богом, будь ласка.